Подвиг, що дістався у спадок у Кропивницькому, також вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Згадати українських захисників до меморіального комплексу «Фортечні вали» пройшли близько сотні людей. Серед них – військові, волонтери, посадовці та усі небайдужі містяни. Пам'ятник жертвам фашизму встелили жовто-блакитними букетами квітів, а після за загиблими схилили голови у хвилині мовчання. Учасники поминального реквієму кажуть, саме українським воїнам за вдячують власною свободою. Без них, переконані, загарбники роздерли б Україну на шматки. Те, що ми маємо сьогодні незалежність, це великою мірою завдячуючи тим хлопцям, які воювали і в Червоній армії. Тому що якби б Гітлер переміг, то той план Ост, який передбачав знищення фактично всіх слов'ян, він ставив хрест і на Україні, і на Росії, і на всьому слов'янству. Це неоцінений подвиг тих українців, які, не дивлячись ні на що, пішли в смертельний бій. Адже дуже мало хто повернувся.